Сайте є м'ясо, я бачу. Що, палете, хлопці? Паліть, паліть! Один, два, тільки спасе. Люди проти вас. А рідка Христа! Самі себе підкидайте! Христа в огні! Це нормально? Так. Видно паперики кидають. Це... Пакети з... Пакети, мішки і всі якісь документи. Біля дверей стоять двоє жирних охоронців. І машина, яка перешкоджає мені... Що, хлопці, жарко, так? Да? Відійде! Чекай! Присядь! Там наглядаємо картину, що ти чоловік. Забирай камеру. Дуже погано видно. Диви, я ще мішки несу! А вони їх будуть до рамки нести. Хлопці, пустіть погрітися! Що, хлопці, отоплення включили чи що? Ау! А не кричи! А ну, гамані!